Банду, до якої входило 8 іноземних громадян, затримали на Херсонщині. Під час обшуку в їхньому будинку у селі Чорнобаївка знайшли вибухівку, автомат Калашникова, снайперську гвинтівку, гранати, пістолети з глушниками, майже пів тисячі набоїв, а також військову форму. Крім того, чоловіки вилучили 36 тисяч доларів. Як повідомив голова Нацполіції Сергій Князєв, зловмисники спеціалізувалися на вимаганні і розбійних нападах.